Для чого це потрібно? Коли ви ведете бій, ви бачите, два трасуючих, один не трасуючий, два трасуючих, один не трасуючий. І наступний патрон вже у вас пише трасуючий, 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 трасуючий. Ви вже знаєте, що у вас закінчується боєприпас. І для того, щоб мінімізувати ваш час, затрати вашого часу, ви бачите, що у вас два патрона вистрілили на трасуючих, значить вам треба міняти магазин. Далі. Потрібно. Можна цілитись одним глазом, а можна цілитись двома глазами. Якщо ви цілитесь двома... Вище! Это уже короче. Не видно вообще. Правее! Розділи безпосередньо, що стосується по мінно-вибуховій справі або інженерній підготовці. Відповідно. Сержант Кондратьєв, СВП, сержант Коломі. Ва! По команді командира групи розмінування всі військовослужбовці займають положення в укритті або лежачі.